Миколаївській центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулась презентація книги «За гранню чоловічності. Судьби естербайтера в дневниках і воспоминаннях». Хто працював над виданням та з якою метою, знають наші кореспонденти. У книзі представлені особисті щоденники і спогади колишніх остербайтерів – жителів Миколаївської області та міста Херсона, які в роки Другої світової знаходилися на примусових роботах у Третьому рейху. Матеріали для написання книг збирали близько півроку. Займалися цим представники обласного краєзнавчого музею Віта Животовська та Валерій Чернявський. Також для створення друкованого видання долучилися і самі остербайтери. Всего у нас представлено 30 материалов, из них два уникальных дневника, которые писались непосредственно в Третьем рейхе, являются прямым отражением военных событий, а также 28 воспоминаний, большая часть из которых была собрана сотрудниками Николаевского областного краеведческого музея. В книзі йдеться про 30 трагічних життєвих історій людей, які безпосередньо бачили і відчули весь жах нацизму під час Другої світової. Видання роздрукували накладом 400 примірників з метою висвітлення та оприлюднення тієї інформації, що досі мандрувала лише вузькими колами серед остербайтерів. Ми сьогодні відновлюємо всю ту історію, яка розкаже про те, що було во время війни. Это очерки тех людей, как они находились на, скажем так, за гранью государства и насколько им было тяжело, насколько их работа была каторжной. Під час заходу частину накладу передали бібліотекам міста, а також самим остербайтерам та їх рідним. Очень радует то, что к нашей категории людей проявляется, скажем, такой интерес и внимание. Я хочу еще раз поблагодарить автора, вернее, теперь уже автора этого издания за затронутые проблемы, те же проблемы, которые существуют на настоящий момент. Також на презентації автори поділилися зі слухачами не менш цікавою інформацією, що нову увійшла до книги. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.